Слава Україні! В ефірі ранкові новини 2 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Волинь знову сколихнули сумні звістки з фронту. На війні з рашистами загинув волинянин Олександр Хомич. Чоловік був жителем села Лугове Володимирського району. Також під час бойового завдання 29 листопада загинув екс-футболіст Луцької Волині Роман Годуваний. Чоловік був у 33-й бригаді. Крім того, поблизу села Сіньківка Купінського району на Харківщині загинув ковальчанин Андрій Лукашук. Чоловік був жителем Коваля. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. На Волині завершили досудове розслідування щодо екс-директора лісогосподарського підприємства. Як повідомили у прокуратурі області, упродовж 2019-2021 років посадовець за попередньою змовою з головним бухгалтером підприємства, залучивши 5 підприємств, розтратив державне майно на загальну суму понад 14,7 мільйона гривень, безпідставно перераховуючи грошові кошти з банківського рахунку установи за нібито надані послуги з ремонту транспортних засобів, автоперевезення, ремонту приміщень, вивозу сміття тощо. При цьому фігуранти провадження складали, видавали та використовували завідомо підроблені офіційні документи про надання таких послуг. Кошти, виведені із підприємства, переводили у готівку та розподіляли між собою. Тож тепер за це доведеться відповідати. На Волині автомобіль влетів в паркан та перекинувся. Як інформують рятувальники області, це сталося ввечері 30 листопада у Шацьку. Водія з перекинутого автомобіля надзвичайники деблокували, а за допомогою лебідки на пожежному автомобілі транспортний засіб поставили на колеса. Волинські поліцейські з веденого батальйону «Захід» відбули на чергову ротацію у зону бойових дій. Про це 1 грудня повідомили у Нацполіції області. На фронт бійці проводжали очільник головного управління Національної поліції у Волинській області Юрій Крошко, а також рідні та товариші по службі. Більшість поліцейських вже мають бойовий досвід, зокрема із 2014 року. Однак до цієї ротації долучились і нові бійці, які понад усе хочуть наблизити нашу перемогу. Юрій Крошко побажав поліцейським наснаги, успішного виконання поставлених завдань та швидше повернутися додому з перемогою. У ніч проти 1 грудня російські війська запустили по Україні 25 ударних дронів типу «Шахід» та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Захисникам вдалося збити 18 безпілотників і одну ракету. Також внаслідок обстрілу села Тягинка Херсонської області вночі 1 грудня загинув чоловік. Ще одну 81-річну жінку шпиталізували з контузією та вибуховою травмою. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, тіло чоловіка в одному із будинків виявили рятувальники, які обстежили місце прильотів. Командир взводу однієї з військових частин протиповітряної оборони Одеської області продав понад 20 тонн стратегічного палива під час російського повномасштабного вторгнення. Як повідомили ОДБР, військовий відповідав за отримання та видачу дизельного палива, призначеного для потреб підрозділу. За даними слідства, для власної наживи він продав понад 20 тонн пального з 30 тонн, виділених військовим. Завдані державі збитки перевищили 1,4 мільйона гривень. Після початку кримінального провадження чоловік відшкодував усю суму в повному обсязі. В Україні у наступному році планують збільшити у кілька разів виробництво ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Найбільша увага приділятиметься виробництву засобів протиповітряної оборони. Як повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, планується виробляти як звичайні переносні зенітно-ракетні комплекси, так і системи ППО з дальністю більше як 100 кілометрів на зразок ЗРК «Корал». Гаврилюк додав, що в затвердженому бюджеті на 2024 рік на закупівлю ракет і боєприпасів передбачено близько 175 мільярдів гривень. Українські водії, що вже 2 тижні заблоковані на виїзді з Польщі через польський страйк, планують розпочати голодування. Про це сказав водій міжнародних перевезень Роман Власюк у коментарі «Радіо Свобода». За його словами, близько 200 українських водіїв, які стоять поблизу пункту пропуску Корчова, оточила місцева поліція.
За його словами, українські водії йшли, щоб поспілкуватися з польськими протестувальниками, але поліція їх зупинила. Зазначають, що з польськими перевізниками домовилися 30 листопада, що вони пропускатимуть 7 авто за годину. Але ця домовленість вже невдовзі була зірвана. Якщо наші умови не будуть виконані, ми офіційно заявляємо про голодування. Ми відмовляємося від волонтерської допомоги, ми переходимо тільки на воду і чай, заявив Роман Власюк. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не досягла бажаних результатів під час літнього контрнаступу, але він задоволений тим, що ЗСУ не відступають. Про це президент України заявив в інтерв'ю одному з закордонних ЗМІ. За словами Зеленського, Україна хотіла отримати швидші результати контрнаступу, але, на жаль, ми не досягли бажаних результатів. Зеленський вважає, що причиною цьому, зокрема, стало те, що країна не отримала всієї необхідної зброї від союзників, а обмежена чисельність ЗСУ не дала змоги ввести швидкий наступ. Однак це не означає, що Україна має здатися, додав президент. За словами Верховного Головнокомандувача, Україні вдалося поступово досягти територіальних успіхів проти більш озброєного і зміцного противника. Служба безпеки повідомила про нову підозру екс-заступнику секретаря РНБО Володимиру Сівковичу. Він координував інформаційні диверсії Нестора Шуфрича проти України. Як повідомили у відомстві, екс-посадовець причетний до організації масштабних інформкампаній, спрямованих на штучну дискредитацію вищого військово-політичного керівництва України на користь Кремля. Для цього він залучав до співпраці відомих політиків у Києві, серед них Нестор Шуфрич, який підозрюється у державній зраді. Саме він був одним із основних спікерів, який за координації Сівковича оприлюднював кремлівські наративи. Як повідомляється, щоб уникнути правосуддя у 2014 році за спроби силового розгону Майдану, Сівкович виїхав до Москви, де розпочав організовувати масовані інформдиверсії проти державної безпеки України. Зазначається, що це одне із пріоритетних завдань, які Сівкович виконував за вказівкою кадрових співробітників 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. В результаті спецоперації Служби безпеки України на Байкало-Амурській залізничній магістралі в РФ вибухнув ще один потяг із паливом. Як розповів співрозмовник «Української правди» в силових структурах, цей підрив став другим етапом спецоперації СБУ із виведення з ладу цієї важливої залізничної магістралі. Її росіяни використовують у тому числі і для військової логістики. Перший вантажний потяг вибухнув безпосередньо в північно-Муйському тунелі. Для продовження руху росіяни почали використовувати об'їзний шлях, що проходить через Чортів міст. Саме на це і розраховувала СБУ. Під час проїзду потяга на цьому високому 35-метровому мосту спрацювали закладені в нього вибухові пристрої. Як пишуть російські телеграм-канали, від вибуху загорілось 6 цистерн. Щоб гасити пожежу, приїхав навіть пожежний потяг. Армія оборони Ізраїлю заявила, що палестинське групування «Хамас» порушило угоду про припинення вогню, обстрілявши Ізраїль ракетами. Після цього Ізраїль оголосив про поновлення бойових дій у секторі Гази. Як пише Times of Israel, кілька ракет було випущено із сектору Гази близько 6-ї і незадовго до 7-ї ранку. Тривога пролунала південній громаді Холіт. Зазначається, що система протиповітряної оборони «Залізний купол» не застосовувалась для перехоплення снарядів, оскільки вони прямували до безлюдних районів. У відповідь ЦАХАЛ відновив військову операцію проти Хамас у секторі Гази. Місцеві жителі повідомляють про авіаудари, яких завдала ізраїльська авіація. Росія продовжує горіти. У ніч проти 1 грудня у Ростові-на-Дону спалахнула масштабна пожежа, а разом із нею зникла електроенергія у деяких районах міста. Як пишуть пропагандисти, палає найбільший речовий ринок. За кілька годин площа пожежі сягнула 4000 метрів квадратних. Як пишуть проросійські пабліки, місцеві продавці намагалися врятувати залишки товару, незважаючи на вогонь, але це їм не вдалося. За даними пропагандистів, поки горів ринок, в його епіцентрі навіть щось вибухало. Причин пожежі, як то завжди буває на Росії, не розголошують, як і немає жодної інформації про потерпілих.